Акція розпочалася у 12-й годині дня. Близько 30 бійців 7-го батальйону територіальної оборони Хмельницької області блокують рух транспорту на пішохідному переході. Військові кажуть, пішли на такий крок через те, що не бачили іншого виходу привернути до себе увагу. Адже керівництво до них не прислуховується. На даний момент наше керівництво зробило дуже погано. Воно не хоче нам надати документи, які повинні було надавати зразу. При тому, як ми попали в сектор, нам повинні буде зразу видати витяг з наказу, згідно якого ми там опинилися. Вимоги бійців начебто прості. Ми хочемо, щоб нам видали витяги з наказів, згідно яких ми можемо навіть самі подати на міжвідомчу комісію на Київ, на воєнкомат на Київ для присвоєння статусу. Приблизно за годину до місця акції протесту приїжджає командир батальйону. Він намагається запевнити присутніх, що їхні питання вже розв'язуються. Що вам сказали у штабі? Мені сказали, що вони в найближчий час посприяють вирішенню цього питання. А треба якийсь наказ? Який саме? Да, необхідний наказ штабу АТО для того, щоб людям почати, скажімо, видавати ці посвідчення і відповідно нараховувати гроші. Бійці не дуже задоволені обіцянками командира. Проте вимушені погодитись почекати на позитивний результат. Інакше, кажуть, акції протесту будуть повторювати, доки їм не нададуть статусу учасників бойових дій. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін, Юрій Чорний для інформаційного випуску.